Вітаю вас, шановні глядачі. На сьогодні продовження кампанії «Займу Україну». Бачимо, французи розбили свої війська на основні дві групи. Одні охороняють теперішню їхню столицю Страсбург, Штутгарт, бачимо, лишили взагалі без охорони. І решта бігають по своїм колишній території, палить все, що можна. Ну, палить то й палить. У нас тут, в принципі, можна і без бою, часу в теорії взяти. Хоча, а в нас тут немає артилерії, слова зовсім. Так, нам би якесь ще військо взяти. Так, давайте, мабуть, вас також підкотимо сюди. Так, тут немає артилерії. А тут, бачимо, вкрай її мало. Так, ну ось тут так доволі непогано артилерії. Ну, мортири нам тут явно не пригодяться. Так, давайте хоча б трошки війська в кучу зіб'ємо. Так, це все є. Поповняти стандартне лікування просто часу немає. Нам потрібна повністю одна хороша армія, щоб зустрічати недругів. Так, давайте також виведемо. Так, можна ще гаубицю взяти на всяк випадок. Так, скільки нас там бракує? Два загони. Давайте, мабуть, ми гренадерів візьмемо своїх, або бомбардирів, правильно, більше. Так, ви сюди. Так, це в нас легенька кавалерія. Ну, хай буде вже така. Так, найближчий цей загін. Давайте полетимо також. Так, можемо взяти капітуляцію, щоб цей загон не капітулювали. Так, давайте спробуємо. Так, здалися. Але нас це не дуже влаштовує. Ну, хай собі бере мою столицю, я візьму його столицю. Так, тепер ми це тримаємо в осаді і підганяємо буквально усі свої війська поближче. Цікаво, чи він щось та й спробує. Так, фортець ми тут займемо по-любому. Тут давай релігію зробимо. Також поприводимо буквально всі наші армії сюди. Навіть, може, це діло вирішимо автобоєм. Так, давай також сюди. Ти поки що сюди. Так, що пробуємо. Так, що у нас назбиралося? 15-17 тисяч проти 6, грубо кажучи. Дамо автобій. Ви не знаєте, що в мене відеокарта банально потягне таку кількість військам. Які в нас втрати? Це просто жах. Так, я думаю, тут Франція вже має перестати існувати. І всі ці війська порозпускатися. Мабуть, зараз ігра вбиває усе французьке. Так, це ми спалимо, само собою. Так, ну і тепер наші любі іспанці. Тепер ваша черга. Так, що у нас по військам? Просто зараз касками іспанців закидаємо. Так, тебе давай сюди. Тебе також. Так, і буквально тепер всі війська виводимо і женемо їх донизу. Так, ну і по дорозі не забуваємо лікувати своїм військам. Це є дуже сильно потрібна річ. Показало, що ми дуже багато втратили, бачу по арміям. Ну, ця багато втратила. Майже половину свого складу. А всі інші щось так собі небагато. На наше щастя. Так, це нас лікується. Кавалерію підкинемо сюди. Трошки промоткою роблю серію, щоб не показувати вам буквально всі переміщення, бо ми буквально з території сучасної Франції перебігли до Іспанії. І бачимо, після першого бою, інше автобою, війська відступили, лишили лише самооборону, ополчення. Ну, тут, я думаю, без сенсу. 2500 самооборонівців і 11000 нашої регулярної армії. Ну, результат буквально відомий. Так, Мадрид ми взяли, тепер треба полікувати будівлі, перш за все. І чекати, коли почнеться повстання. Так, заодно лікуємо наші війська і стараємося тільки подальше в майбутньому просуватися. Ну, але само собою усі війська лікувати зразу. Так, це все лікується, в принципі. Так, бачимо, тут лише побиті війська. Гібралтар нікого немає. Наші флотилії в підсумку поки відстоять, треба познищувати будівлі. А саме католицькі церкви і все інше. Будемо давати їм свою релігію насаджувати. Так, давайте і цього теж заберемо. І потім підемо в Африку. Як це вияснило, коли ми позахоплюємо всі іспанські території в Європі, то Африку треба теж брати, бо чомусь вона не рахується як колонія. Хоча колонія війська там наймаються. Так, то ми спалимо податки на мінус, і треба когось загнати в це місто, щоб воно не збунтувало нам. Так, давайте ще ближче також сюди. Зараз глянемо, що там в Португалії, і заодно Португалію також відіжмемо. Бачимо, тут гріє революція. Так, це все дурниця. Ну і треба ці армії, бачу, потрошку познімати. Деякі з них вже доволі таки сильно потріпали. 1300. На 400 піками, само собою, що вони підіжмуть під себе хвіст і будуть дерти чим подальше. Так, ці війська в погоню. Так, давайте ще трошки позакінчимо розвиток адмінбудівель, бо бачимо, що у нас населення не дуже добре ставиться, хоче реформ. Так, ну і москалики, ми за вас пам'ятаємо, якщо щось. Я думаю, що все так ми доб'ємо іспанців, підемо в сторону москалів. Ну і хай їм буде пусто. Так, поки триває наш перехід. Так, ну тут можна автобоєм дати. Покотилася, бачу, назад. Так, і наш десант, бачу, зустрічають в Тунісі. Ну тут, в принципі, напевно, прийдеться давати бій, бо щось я сумніваюсь, наш штучний інтелект витягне. Ну і само собою, щоб ця серія менше зайняла і пошвидше прийшов фінал даній компанії. Я вважаю, після того, як ми вб'ємо москалів, дану серію проходження можна буде завершувати. І планується, або навіть під час цієї компанії, проходити на Понт-Олвар за Францію на максимальному рівні. І буде там тактика різних республік. Будемо робити свої ДНР, ЛНР і тому подібного. Бачимо, іспанці поки що підсовуються двома основними колонами. Перша, бачимо, підходить, а друга ще далеченько. Так, артилерія, вогонь. Так, бачимо, ще далеченько, одна тільки кавалерія вибігає. Де все інше, поки невідомо, ще в дорозі. Піхота, артилерія, бачимо, виходить потрошки. А ми в такому файному пагорбі встали, довкола поставили палі, що ворожа кавалерія там мала собі на них файно спочивати. Так, бачимо, наші трошки луплять їх. Але поки не сильно, то й густо падають суперники. Так, бачимо, розставив він артилерію, приведе по нам лупити. Так, то вже тушка прилітає, але поки слабенько. Бо доволі далеко воно є. Так, артилерію давайте на ядра. І будемо цілитись по кавалерії. Так, на щастя, тут поки нас не лупить сильно артилерія його. Але гаубиці вже на останніх прокачках це таки потужна річ. Особливо ось такі снаряди. Так, давайте трошки розривними, трохи такими. Так, бачимо, по кавалерії так сошно прилітає. Так, бачимо, іспанські гаубиці по нам теж луплять. Так, і бачимо, перший пішов. І другий, бачимо, пішов. От ти не знаєш, що тебе чекає, чоловіче. Там попереду палів скільки не пошкодували ані на секунду. Ще й так чимало набили. Так, бачимо, у нас теж ядра літають. Дякувати на якому падається все буквально перед нашими позиціями. Наша арта переходить на кортеж, треба теж насипати, а кавалерію, щоб піхоту, зайдемо з флангу. Так, цю давайте заберемо, це наш резерв буде. Так, бачимо, кавалерія самовбилася чудово. Ну і полка буквально немає. 3 ряди палів зловили. Так, ну бачимо, тут кортеж посипає добрячим. Так, бачимо. Навіть толком не добігли і вже посипались. 69 чоловік лишилося загоном. Це катастрофічно мало. Сотня лягла. Так, ви вже мали бігти, хлопаки. Все, пішли в гості і далі на мості. Так, наступна піхота треба також її розбирати. Тут же, я думаю, наші сидюки самі справляться. Бачимо, тактика, що в перших, що в других однакова. Перший ряд стріляє, стає на коліном, з ним другий стріляє, повторює дію першого. І за ними, бачу, стріляє третій ряд. Тобто у нас тут множиться швидкострільність стрільби нашого загону. І плотність вогня куди більша. Так, бачимо, ще одна кавалерія пробувала щастям. Але толком навіть і не добігло. Так, там ще щось ходив ззаді. Давайте сам таки, наче парі сховаємо піхоту. Так, два загони бачимо лупить. Так, давайте ще намушкаємо гаубиці. Щоб вже точно не мали бажання нічого робити. По одній снаряді бачу луплять, але так собі. Можна краще гаубиці на розривні. Бачимо. Вистрілили на коліно хлопці. І наступні так само. Ще б сидюки мали штик-ніж або багнет, взагалі було б супер. Так, давайте пошлемо хоча б одну кавалерію. Я б хотів трішки його артилерію почистити, щоб в нашій піхоті менше прилітало. Нам зайвих втрат точно не треба. Так, кавалерія, бачу, зловила картеч. Плюс палі, і там все лишило буквально 6 чоловік. Ну, це вже не суперники, якщо щось. Так, погнали хлопці, треба бити багато батарей влупити. Батареї можуть нам зробити лихо. А піхота і його кавалерія це так, для галочки. Так, гарношки манервом обходити. Плюс, що бачимо, відкрили вогонь по своїм. Так, хоч ця батарея більш небезпечна. Ох, йоперний. Ще так пока віддав жорстко. Так, завертаємо, шановні. Зараз ця піхота дрогне і нам треба цих 15 артилеристів перебити. Так, в атаку, хлопці. Так, заганяємося, цю артилерію просто вирубуємо. Так, нам да ще раз бачимо вогонь по своїм ведемо. Бо і свої, що чужі боялися. Так, батарея бачимо вже біленьким кольором. Значить, перша пішла. Так, ну і тут бачимо також. Наші почали вирізати батарею, піхота бачимо не встигає підійти. І тут ще дві батареї. Так, давайте, шановні, назад. Йдемо далі в глибину. Тут піхоту перебувати сенсу ніякого немає. Так, понеслась сюди. Побачимо, піхота пробує нашу кавалерію зловити. Ну, ми будемо старатися її максимально минувати. Як тільки можна і де тільки можна. Так, давайте, шановні, давайте в артилерію. Поки самі наш страшніший ворог, це є ворожа артилерія. Кавалерія на палях, плюс можна постріляти, піхоту можна взагалі з того парбу розстрілювати буквально всю. А от артилерія може дати нам перцю. Так, тут ще одна батарея бігає. Її треба любою ціною, хлопаки, також дорізати до кінця. Так, давайте. Бачу, тут дуже довго тупить. Тупить кавалерія. Ну нічого, на полоні піде, як керування дуже краще є. Ну і плюс там після баталії не буде такого, що там у вас загинуло там 100 не буде умовно воїнів, а у суперника пару тисяч. Там завжди, якщо в полі бою, там доволі хороша така м'ясорубка. Ну і там майже немає фортець, тому що вони там дорогенькі. І побудувати фортецю не кожен зможе. Тобто останніх якихось боїв буде саме на полі. Так, давайте ми вас ще раз перешикуємо. І почнемо зараз прямо в сенсі цього слова розстрілювати ворожу піхоту. Так, ну бачимо, тут добивають, але вже можна стріляти по свіжим булкам. Більше нам так радісно в нашу сторону йдуть. Бачимо, дотікання це погана річ, тому що ваша армія ніяк не може вступити своєчасно в бій. Хоча можна було б зачекати після атакувати. Але це впливає вже годинник самої баталії. Якщо будете дуже довго збиратися, підходити, що ваші війська не втомилися, це у вас забере багато часу і там просто програш буде по тому, що скінчиться час баталії. Так, бачимо, тут якийсь день відступає. Повна анархія. Так, бачимо, пішли, отак кавалерію свою назад максимально. Кавалерія, в принципі, свою місію виконала, може сміло відпочивати. Так, а піхот давайте ставимо, тут вже, в принципі, вона вже кількісно більше є. Але позиції не лишаємо, тому що ми на пагорбі і наші набагато краще стріляють. Зараз попробуємо трошки розстрілювати ворожу піхоту з гаубиць. Подивимося, що у нас з цього вийде. Так, бачимо, прилітають пулі. Ого! Мені починає гаубиця подобатись. Просто суперово прилетіло два рази. Так, ще й третій, бачимо, доволі такі втрати великі від гаубиць. Так, давайте ще атаку вас сюди. Так, ви вбили ворожого генерала. Бачу, вони перешиковуються, але втрати такі нормальні понесли. Бачимо, вже прапор біліє. Так, вони вже дали задню. Хоча втрати не були не такі дуже великі. Так, ще раз гаубицями. Так. Артилерія також. Так, тут в принципі розбили наші гренадери піхотам. Тут теж розіб'ють. Наш дивитися, як Убивається ворожа піхота об нашій гаубиці. Це доволі така потужна зброя. Дарма я скільки часу їх не цінував. Так, бачимо, вже і цей полк побіг. При тому, що в нього ще більше сотні солдатів в резерві є. Так, щось ви надто швидко біжите. Так, давайте у вас сюди. Цілий полк, бачимо, 160 чоловік топає. Це ще, мабуть, елітна якась піхота. А ні, це просто колоніальна. Знаєш, це не елітна, наче ми ще не розбили. Так, бачимо, запальні снаряди такі собі. Давайте краще розрівнювані, більш точні, і прилітає вам чи так нормально. О! Оце, я розумію, прилетіло, зараз там пачку поклало. Так, бачимо, ще одна йде у нас колоніальна піхота. Ну, шрапнель це дуже добре, картеч теж, але я бачу гаубиці вирішують буквально все. Бажання просто йти до гаубиць в лоб пропадає в суперників. Так, бачимо, просіваємо доволі таки сильно. Шрапнелі, картеч теж діло дає файним. Так, у вас в принципі був цілий загін. А що там з нього лишилося вже? Мінус пару десятків. Так, ну це сердюки палять. Так, бачимо, втрати в них менше половини, і вони вже сипляться. О, це їхня морська піхота, одним словом. Також цілий загін, цікаво, скільки він протримається. Чи побіжить також, коли там впало пару десятків, чи буде триматися до кінця. Так, кавалерія, давай на картеч. Арта, і бачу, зараз підуть перші залпики наших гаубиць, не тільки нею можна міста рвати. Так, бачимо, перший такий гарний снаряд прилетів. Тут поки картеч, це все мимо. Так, артилерія поки мимо стріляє те, що треба. Так, бачимо, також дуже сильно дух в них падає. Навіть толком не можуть це вишикувати. Бачимо, бомбардири зробили свої швидше, ніж гаубиці. Речі, бомбардири, на мою думку, вони є кращі за гренадерів. Тому що гренадер стріляє звичайними пулями, плюс кидає гранати. Але радіус кидання гранат в нього десь може майже в половину менший, ніж у бомбардирів. Тобто бомбардири здалеку настріляли, не позривалися, але вони не можуть стріляти так, як звичайні піхотинці. Лише кидають гранатами або стріляють гранатами. Так, тут лишилося два нещасних загони. Так що і республіка, бачу, має свої плюси, і монархія. Республіка — це є сердюки з палями та бомбардирем, такий основний плюс. А імперія — це є хороша лінійна піхота, яка не поступається іншим державам, яка ставиться своєчасно в каре. І кавалерію можна було б так пинити. Але палі, на мою думку, більш ефективні і більш живучі сердюків. Але через це ми проіграємо в ближньому бою. Так, давайте цей задній ми розіб'ємо зараз. Не знаю, чи навіть толком добіжить, чи не добіжить. Але це все гарно на пагорбі стоїть. Так, іде залпи. Так, бачу, навіть не добігли, треба вже тікати. Ну і це маленький каре розстріляв. Так, по втратах бачимо 158 чоловік. Ми втратили менше одного загону піхоти, якщо проходити в цілому. Так, це пропустимо. Так, що в нас тут далі? Трошки господарськими справами займемося, побудуємо дещо побудувалося. А після давайте продовжимо наступ. Так, вже війська полікували. Уже такою марнотравством займатися не буду. Уже всі, що там будівельні роботи, тому подібно, дуже немає ніякого сенсу показувати. Я думаю, за стільки серій вже це все бачили 100 разів. Просто добудовується до максимуму та й все. Так, це теж можна автобоєм, а давайте перше Португалію зажмемо. Так, 500 на 2000, ну, теж непогано. Так, одразу лікуємо всі будівлі. Бачимо, Португалія поставила свою будівлю максимального рівня. І іспанці її взяли. Так, це ми зарізали поросятком іспанським. І лишилася Іспанія лише в Африці. Ну і ще плюс деякі загони, які б'ють по території Іспанії і Франції. Ми будемо їх почастково ловити, добивати. Так, господарські справи знову. Ось саме елементарне. Так, давайте також сюди. О, тут одні бомжі. Так, тут давайте податки на мінімум. Так само відновлюємо будівлі пошкоджені під час нападу нашого. Так, я вказав, щоб пробувати. Так, тут бачимо тільки два порта військових. Одним словом, Іспанія набудувала військових портів дуже багато. Не знаю, чому не будує рибальський, там теж є плюс по грошам. Трошки посуваємося і добиваємо недобитки іспанським. Так, тебе теж мінуснули. Так, і будемо потрошку рухатися. Так, бачу, у нас, мабуть, зріє повстання. Бачимо, будівлі палають. Так, тут у нас є, в принципі, наш, давайте церкву побудуємо. Тут промисловість. І тут теж промисловість. Хоча вже грошенят ніби достатньо є. Можемо, кстати, багатьом кидати конкуренцію. Так, давайте ми їх теж добувати будемо. Бачимо, як не добувається, тікає більше по карті. Так, ну ми тебе доб'ємо все одно. Так, мінуснули. Так, давайте ви сюди. Ви, в принципі, теж. Так, от ще цю область доб'ємо. Так, бачимо, не здається собакам. Так, Туніс ми віджали десантною операцією, щось лишило Алжир, Лівія та Єгипет. Так, одразу лікування можна забацати. Так, бачимо, іспанська армія нас напала. В принципі, нас є однаково. Батарей в нього на одну більше. І зразу без птушки на промоції, щоб не погати розташування війська, ми все одно зайняли пагорб. І вже ближче до бойових дій почнемо. Так, давайте по кавалерії розстрілювати. Це перш за все було треба робити. Так, ви також не забувайте за кавалерію. Мені підписники порадили брати стаціонарну артилерію 24-фунтову. Оце одна з перших з них. Так, бачимо, кавалерія проріджується. Плюс там ще паль багато. Так, ну бачимо, кавалерію таки гарно списує артам. Але трошки мало. Ну давай зараз вб'єшся в палі, більше не захочеш. Так, перший ряд мінус. Подобається те, що кавалерія вганяється, а в палі пропадає там, де вігналася. Так, друга кавалерія пробує. А ну дивимося, скільки разів вона проскочить. Проводимо Олімпійські ігри у вбивання в палі. Так, перший ряд. І до другого, бачимо, не дійшли. Ну, буває, що тут поробиш. Так, бачу, тут кавалерія ще бігає взаді. Один загін. Так, тут поки нічого. Тут у нас іспанці потрошки, бачу, пробують обходити сторонами. А в лоб пішли не всім. Так, давайте шрапнель. І хай тушка піхоту косить. Так, я свою кавалерію сховав аж на сам пагорб, щоб ворожа артилерія по ній не била. Виведемо трошки нашу кавалерію. Так, бачимо, по нам теж вийдуть вогонь його артилеріям. Але з пагорба, само собою, що краще, ніж наоборот. Так, давайте артилерія. Так, як у нас немає гаубиць, шрапнель, картеч та ядра, все що у нас є. Так, треба було ставити картеч і поближчим загоном лупити всім чим є. Так, бачимо, ще одна кавалерія пробує щастям. Так, бачимо, зловили буквально ряд, ще й генерала з собою забрали. Буквально 3 загони кавалерії на одних тільки палях. А щоб вбити це в ближньому бою мушкетерам, які стануть в карем, треба буде трошки більше втрат зробити. А тут буквально розбили, навіть не вступаючи в бій. Так, давайте ми вас ось так поставимо на всяк випадок. На перший час. І давайте ще одну піхоту перекинемо на цей бік. Так, бачимо, там ще є теж кавалерія бігає, і навіть не одна, мінімум дві ще бігає в тилу в нього. Так, давайте розстрілюємо з ближнього бою. Так, стріляємо, хлопаки, стріляємо. Так, лупимо, хлопці, лупимо. Поки близько не підійшов і поки можна картечимо наваляти. Так, бачимо, наші сердюки настрелюють. А ось тут непорядок, тут 2 загони на 1. Так, давайте, потім він підтягує ближче свою артилерію. 1, 2, 3 загони арти йде в нашу сторону. Їх треба по-любому перебивати. Так, піхота, бачимо, від картечі посипалась. Так, давайте хлопаки, поки вони не розставилися. Так, 3 загони б'ють по моєму одному. Тут може бути фіаско, тому давайте відходимо подалі. Так, тут зараз підемо з кавалерії, мабуть, в ближній бій. Так, артилерію, то бачимо, ми розхатали 2 загони. 3-й починати будемо. Головне, щоб нам зараз по залпу не дав. Так, уже далі вже бачу розбігся. Так, а ви куди артилерію покинули? Назад за гармати. Він зараз впущував в ближній бій, там де і помираєте. Так, картеч нам треба також насипати. Тут бачимо 3 загони, тут у нас пішла кавалерійська битва. Але мої 2 загони пройти їхнього одного. Так, ну там, в принципі, зараз їм точно будуть прикурити. І можемо, в принципі, або відходити, або таки добивати. Бачимо, вже й друга кавалерія пристрибала. Давайте вже цю доб'ємо. Так, бачимо, мигає. А мигає, значить можна утікати звідси. Хай ворожа кавалерія бігає за нами і падає від наших паль. Бо як там каже китайський вислів, будемо чекати, поки труп нашого ворога сам до берега припливе. Так, давайте тут зробимо кавалерійський набіг. На його рівні піхоту. Так, два наших полки влітають. Так, мало там нікому не покажеться. Я думаю, що цей пол таки має дронути. Бачимо, наші славні козаки вирізають колючим моментом. Так, бачимо, іспанці вже біліють прапору. Зараз Та ні, вже побігли. Ми навіть толком нікого там сильно і не втратили. Так, артилерія. Артилерія знову по ближніх треба бити. Бити і ще раз бити. Так, у вас 2 загони на цей полк. Так, бачимо, також є батарея. Одна і друга. Так, кавалерія ще наша гуляє, так? Ну давайте будемо пробувати. Так, можна ще в принципі писати генерала, щоб вбити ворожу арту. Ну, вже подивимося по можливості. Спершу давайте розвіємо в двократному нашу користь плюс і оці два загони. Так, можна ставити три шеренги, бо три шеренги наших стріляють. Так, цей день з цього боку. І беремо опонентів під перехресний вогонь. Так, давайте сюди. Так, є. Так, тут ще лишилася одна лінія піхота. Чесно, кавалерії в мене взагалі нема бажання убиватися об неї. Тим більше наша кавалерія втомилась так нормально. Так, а тут бачимо гвардійці. Ого! Тут елітна іспанська кавалерія нашу добиває. Далі кидаємо підмогу. Підмогу, щоб добити їх. Хай ці два полки йдуть до гори і там получають на горіхи. Так, бачимо, цей загон щось вода посипеться. Перше, бачимо, шеренга вже мало що лишилося, другу наполовину майже перекошено було. Ну і тут теж розстрілюємо буквально все. Так, де наша артилерія? Так, давайте шрапнель. І зразу по ворожим піхотам, які в нашій зоні є. Так, от наша кавалерія, бачимо, дала драпу. Зато лишиться живою, теж добре. Так, давай сюди. І давайте нашого генерала поближче. Швидко пробігся, бо нам треба цю артилерію перейняти. Я так розумію, він хоче стати нам на нормальний постріл, давати нам залпи зблизька. Тим більше це, по-моєму, гаубиці. Так, тут бачимо сипляться. І тут бачимо наші дали прикурити іспанцям. Так, будемо пробувати відступати в пришвидшеному режимі. Так, бачимо, тут що у нас є. Давайте нашого генерала на артилерію. І ця одна піхота також цим займеться. Так, їх підбили, але добивати, бачите, там вже стоїть каре іспанців. Якщо стало каре, у нас будуть втрати більші. Тому давайте просто звідси дамо драпам. Так, давайте, шановні, наверх. Ми їх артилерію здалеку розстріляємо. Тоже як плюс. Так, але першого відстріляємо по цьому каре. Так, цей займач таки драпа. І лишилося каре, і тут артилерія. Ну, будемо зараз розбирати тут і тут. Так що там бачимо, якась піхота іспанська далечині вернулася. Видно, мало її настріляли пестрі додати. Вже побігла і не верталася. Так, давайте ж навіть ближче сюди. Так, бачимо, це коре вже почало біліти. Ще може зараз і на горіхи потікають буквально всім. Так, тут бачимо, усе ж треба зробили. Так, коре бачу, дає драпам. Також, тут також. Ну все, завершимо бій. Так, і продовжуємо тепер далі. У нас вийшло повстання. Давайте ми тут збережемо. Чому так? Бо я вже потрошку в грі промотав вперед. І мене щось гра викинула, тому тепер кожного ходу стараюся зберігати. Так, це повстанці. Ну, ми їх підрізали. Придушили просто в зародку саме повстанням. Так, лікування нашої армії перш за все. Так, Вас давайте сюди, а ви давайте в Лісабон. В принципі, теж м'ясом. Так, будуємо будівлю економічного розвитку. І давайте армія з Мадрида хай доб'є цей клаптик іспанців. Так, мінус один стек іспанців знову. Буквально розбираємо швиденько це все діло. Так, давайте що маємо побудувати. Так, давайте таки тут церкву побудуємо. Або краще ось так. А тут в майбутньому буде наша церква. Нам потрібно також ще перехрещувати буквально всю Європу. Ну, потрошка це діло будемо робити. Так, лікуємо наші війська. Робимо своєчасні поповнення. Так, давайте до Алжиру просуваємося. Ну і там бачимо тільки 4 загони, що можуть нам дати форим, решта бомжі. Так, плюс ще один загон підтримки. Просто кількістю давимо. Та якість само собою. Так, там 4 загони бачимо. Так, ну, втрати просто в нікуди. Так, мінус одна область у іспанців. І лишилося ще 2 області. Що я так поспішаю, бо я вже хочу москаликів зробити бліцкриг їм. Знести з ними союз. Розлупити їх як тільки можна. Так, це хай собі буде. Бачите, трошки наша армія отримала на горіхи в попередній баталії. Так, не знаю, що воно таке, але спробувати в принципі можна. Так, у нас тут ще один десант зараз буде в Лівію. Так, і десант треба ще викинути один в Туніс. На всяк випадок. Якщо його війська підуть в атаку, ж ми мали чим його спинити. Так, давай на кораблики. Так, давайте цю армію для підсилення Тунісу закинемо. Плюс ще можна позахоплювати острова в Середземному морі. А саме Корсику, бо там буквально одна країна. Так, інша армія йде на Єгипет. Так, бомжі, бачу, здаватися не хочуть, значить візьмемо вас штурмом. Так, одразу полікуємо буквально всі будівлі. І одна в нас область відділяє від того, щоб друга імперія в цій серії впала. Так, це хай собі буде. Бачимо, майже в кожній другій школі штучний інтелект будує університети. Це файний плюс по розвитку, особливо зі стартом. Так, податки ми поки вам знімемо. І армію я б казав полікувати. Так, і давайте цю армію підкинемо до Тріполі. Так, тут бачимо кораблик. Ну, значить, будемо висаджуватись на берег. І щоб піти в наступ, треба ще один хід почекати. Так, тут ніби все є. Так, що у нас тут? Тут у нас ніби територія вся зачищена. А тут ще бачимо, одна армія маленька добита бігає. Ну, щоб не бігала, не плакала, ми її також доб'ємо. Так, давайте лікування заодно і давайте форт. У нас зараз скільки війська є, що це просто жах. Але суть того, що Англії, я думаю, теж немало, Австрії та інших ближніх державах також є. Так, трошки замало у нас цієї армії. Я б казав її посилити генералами. Тобто перший генерал буде як генерал, а решта буде як важка кавалерія. Так, і тут бачимо, шанс у нас всі є. Взяли та й добили ще одну імперію. Так, просто супер. Так, тут лікуванням. Лишніх генералів навіть всіх можна в принципі розпустити. Давайте ми тут беремо лікування нашого військом. Це поспалює, бо то є не наша релігія. Це також. А тут давайте релігію. Так, бачимо, Іспанія відійшла в минуле. А перед тим кілька ходів і Франція пішла попереду. Всі пішли буквально до Кобзона на концерт. Так, тепер у нас моря вільні від наших суперників. Можна робити докупи, збивати торгові наших кораблів, відсилати на точки торгові. Так, у нас ще два кораблика бракує до повної флотилії. І зараз будемо займати берег ось індійської компанії, Мадагаскар, берег слонової кістки та Південну Америку берег також. Так, давайте сюди. Це в нас флотилія. Беремо буквально весь флот. І підемо розвідувати, щоб нас зараз не позаймали решту точок. Бо іспанці нам тут трошки начудили. Ми вже могли мати кораблі на таких точках дуже давно, але бачимо, тільки ми точки займали, нам кораблики топили. Шкода було того процесу, тих коштів на ці кораблі. Так, перша флотилія поплила. Так, тут треба ще пару докинути, щоб був повний фулстек корабликів торгових. Ви давайте ось сюди. Буквально на всі ресурси відправляємо вправо-вліво. А ти давай на ось сюди, в сторону Малайзії. Так, поки пливу, я ще задав нас ще і держава Мальта. І вирішив таки її добивати також, пояснюю чому, що в мене немає з ними союзу. Добити, щоб потім не вертатися, тим більше це буквально один маленький острів. Операція, яка за 3 дня. Так, союзників ми не будемо просити. Просто самі підемо в атаку, та й все. Також нам в Португалії почнеться повстанням. Бачимо, не хоче. Давайте, мабуть, його першим флот спалити. Може, з того буде більший толк. Так, ще навіть 2 кораблика захопили. І давайте першу нашу армію висадимо і за нею зразу другу. Будемо мати заодно і чисельну перевагу. Ну і плюс там бачу в нього різні бомжики. Тільки 2 батареї, пару кавалерій, ну таке щось. Не вартує уваги. Здатися не хотіли, взяли вас автобоєм. Поки що це все діло полікуємо, армію по-любому лікуємо. Бо я бачу, якщо ми займаємося тут якоїсь держави, одразу нам показує бунтарством. Так, податки поки мінус. Полікувати нам треба і флот, і піхоту. Так, давай до найближчого портам. Одразу лікуємо. У нас теж кораблики назбиралися овербагато. Що я думаю, що можна вже і тягатися з англійцями на морі. Так, це все є, це ми знищили. Так, флот на місці. Так, одного кораблика кидаємося, займаємо точку. Так, Данія, Мексика. Займаємо другу точку. Так, давайте поплили далі. Один кораблик туди хай займаємо. А ми поставимо флотилію сюди. У нас тепер майже економіка піти в більший плюс. 64 маємо золото за хід. І починаємо перекидувати війська для походу на московитів, тож наступна серія має бути бліцкригова.